We, as I said before, we didn't have to worry about Putin. We had the English. Millions of Putins, you mean? Yeah. Nobody can destroy a language quicker than the English. Не варто паритися там їм про Путіна, у них його немає, але в них є англійська. І ніщо так не руйнує будь-яку мову, як англійська. I so honor you for being here, and it's very moving. And I suppose you'll keep doing it when you go home. That's fantastic. Велика честь, що ми тут, що ми граємо виставу, і це дуже зворушливо, те, що... І він запитав, чи будемо ми грати її, коли повернемо. Це нагадує йому, яку важливу справу вони робили тоді. І коли був перший показ, я комусь розповідала, гелікоптери літали дуже низько до будівлі, де проходила вистава, так, щоб заглушити звуки вистави, і люди не могли її почути. I know. What I said to our company, they think art is important enough to silence it. So we must think art is important enough to make it. Ті люди, які намагалися заглушити цю виставу, вони розуміли, що мистецтво це дуже важливо. І воно не поза політикою. Важлива справа. So have a wonderful night and I'm going to watch you. No, wait, they need a photo of you. Yeah. Still unwielded, oh, soon may the rabbi.